Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр в ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. А говоримо ми сьогодні про безпритульних тварин. Волонтери, зоозахисники нашого міста просять посадовців створити стерилізатор. Чи вирішить він усі проблеми, говоримо сьогодні. Працюємо для вас у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови за телефонами, які бачите на екранах. А я представляю наших гостей. В нашій студії сьогодні пані Ірина Кравчук, волонтер та автор петиції. Доброго дня. Доброго дня. Пані Тетяна Ігіна, волонтер, та Світлана Кудіна, також волонтер. Я рада вас вітати сьогодні у цій студії, і давайте розпочнемо все ж таки з вас, пані Ірина, ви як автор петиції. Яка ситуація взагалі з безпритульними котами, кицями в нашому місті зараз? Що маємо, яку ситуацію? Перш ніж розказати про ситуацію, я би вам хотіла показати свою кицю, наша гостя ефіру. Цю кицю я знайшла не так давно, знайшла, можна сказати, в купі сміття. В неї була розроблена повністю плече, струс мозку, вивернута щелепа, тобто киця була, ну, можна сказати, знаєте, вже в такому стані ось-ось. Ось, дивіться, яка домашня улюблениця. Наша Бася. Але справа не в тому. Ми її довго, звичайно, оперували, лікували. І коли я розказала своїм знайомим, якось ми були в компанії, про цю ситуацію, одна з моїх знайомих сказала, а якби я знайшла таку кицю, я би навіть не знала, що робити в такій ситуації, куди звертатися. Ви знаєте, це тема дійсно болюча, бо кожен ходить по вулицях нашого міста, бачить, побігла собака з закривавленою лапкою, з переломаною, лежить кіт в лишаях, лежить тваринка збита машиною. І люди елементарно не розуміють, куди звертатися у цій ситуації. Звісно, що в нас немає соціальної реклами, де би люди знали, куди звертатися. В нас є «Врятуй життя», всі знають, громадська організація, яка займається собаками. І там денно і ночно йдуть дзвінки. Від представників влади, від небайдужих громадян звертаються так само поліцейські. Тобто собаку, якщо попала собака в біду, собаку, звичайно, привозять, і вони собакою займаються. Куди звертатися з котами, ніхто нічого не знає. І йдуть в цілодобовому режимі так само прохання. Візьміть кота на перетримку, візьміть кішечку на перетримку. Підкинули котенят, підкинули кицьку вагітну з котенятами, підкинули, ну, котенят, можна сказати, підкидають ящиками, проблема у нас ця не вирішується. Ось така на даний момент у нас ситуація в місті. Дякую велике, пані Ірина. Ми також дізналися, яка ситуація в місті і чи загрожують коти без хатки нашому місту, дізнавались наші журналісти. Давайте переглянемося у сюжеті. У дворах, на вокзалах та закинутих складах кілька разів на день котів безхатченків підгодовують волонтери. Інна Сніцар каже, часто бездомними стають тварини, які раніше мали господарів. Були випадки, коли викидали на вулицю, і коли я робила зауваження тим людям, переносили в інше місце цих котів. Ці коти, якщо господарі їхні думають, що вони викинули на вулицю, вони зняли з себе відповідальність і вони будуть жити на вулиці, звісно, ці коти не будуть виживати. Через сайт електронних петицій волонтери-зоозахисники звернулися до міської влади, аби створити у Хмельницькому стерилізатор для бездомних котів. Головне, кажуть, період перетримки після перенесеної операції. У міському управлінні житлово-комунального господарства такої можливості не відкидають. Як варіант, пропонують місце у майбутньому притулку для тварин без хатків «Надія». Під час розробки проектно-кошторисної документації ми можемо, скажімо так, передбачити вольєри, криті або приміщення для перетримки котів у післяопераційний період. Бездомні коти не несуть загрози для людей, наголошує ветеринар Кирило Чумаков. А масова стерилізація вирішить проблему із кількістю тварин на вулиці. Завжди в кожному дворі є свої коти дворові. Чи це погано, чи це добре, я вважаю, що це добре. По-перше, за все, це виховання молоді, виховання доброти, виховання милосердя. По-друге, ми живемо в місті, а в кожному місті, ви знаєте, оці сміттєзвалища наші контейнери мусорні, там плодяться дуже небезпечні істоти, такі як гризуни, це щурі, миші. І оці дворові коти, вони є головними санітарами нашого міста. І ветеринари, і зоозахисники переконують, бездомний кіт – це результат людської безвідповідальності. Я хотіла б звернутися до наших громадян міста, щоб перш ніж взяти тваринку додому, вони зважили всі за і проти. Адже тварина – це не іграшка.
Я нагадую нашим телеглядачам, працюємо для вас у прямому ефірі. Якщо у вас є питання або ви хочете висловити свою думку, телефонуйте до нас у студію. А ми продовжимо. Отож, пані Ірино, ви у петиції зазначили про те, що зараз тварини страждають від того, що люди просто не дбають, замуровують підвали, теплотраси, і від того, в принципі, безхатьки гинуть. Охарактеризуйте масштаби цієї проблеми. Ми взагалі просимо міську владу, щоб винесли на сесію міської влади питання, щоб признати обов'язково котів частиною екосистеми міста, так як це зроблено у всьому світі і так, як вже зробили більшість міст України. Тобто вже коли буде така постанова, не будуть замуровувати підвали, не будуть замуровувати котів в підвалах. Скільки так само просять люди, розберіть стіну, виваліть стіну, вибийте двері, тому що чути, що замурували комунальники підвал, і там просто-напросто кричать коти. І в такій ситуації ви самі розумієте, що, ну, по-перше, дійсно це виховується на цих всіх прикладах наші діти. От ми так само дивимося на цю бездушність, не дивимося на цю жорстокість, і на даний момент не завжди ми можемо щось подіяти. Якось зробити в цій ситуації. Тобто ми взагалі волонтери просять, от перший такий от невідкладне питання, це щоб визнати котів екочастиною міста. Я вас зрозуміла. Дякую. Пані Тетяна, ваша думка з цього приводу? Моя думка з приводу чого? З приводу того, що чи потрібно визвати все ж таки котів екосистемою міста. От в нас, в принципі, ветеринар під, ну, цю думку також підтримав, оскільки коти, в принципі, не створюють окремих проблем. Також щодо потрібності стерилізатора, які проблеми він вирішить і які ми маємо сьогодні? Адже ви ті люди, в кого вдома живе дуже багато тварин, яких ви рятуєте з вулиці. Ну, то, что признать их частинкой экосистемы, это однозначно, но самое главное вопрос – это стерилизация наших бездомных животных, которые оказываются на улице по вине нас же людей. Мы их приручили, мы должны их как-то, мы же можем как-то контролировать свою деторождаемость, также мы должны помочь животным. Многие говорят, это природа, я против этой фразы. Мы должны помочь кошкам, чтобы они не рожали в таком количестве и просто не гибли эти котята. Вот я расскажу, как сделали в Риге. В Риге в каждом дворе есть построенный утепленный домик, где живут домашние кошечки. У них есть специальные такие эко-туалеты, которые дворники убирают, меняют тырсочку. Есть бабушки, которые на пенсии за ними следят. Подкармливают и все такое. Вот. Хотелось бы тоже, чтобы у нас был какой-то порядок в городе с животными, потому что они беспрецедентно много плодятся и становятся и для собак, их разрывают, и они заразу тоже переносят, и очень сильную. Вот. Поэтому надо как-то контролировать вот их рождаемость. А чтобы контролировать, нужна стерилизация. Чтобы сделать стерилизацию, нам нужно где их содержать. Это должен быть не просто крытый вольер, это хорошие, должны быть отапливаемые помещения, да, как минимум. Пані Світлана, ваша думка. Да, я хочу сказати, що, ну, я вибачаюся, мені так буде зручно говорити російською мовою, хоча вдома я говорю з дітьми і з чоловіком на українській. Я хочу сказать, что это действительно реально очень серьезная проблема в нашем городе. Я, знаете, я человек занятый, у меня четверо детей, я человек работающий. Вот. И два года назад я просто обратила, когда у нас, мы приняли в нашу семью кошечку выкинутую со двора, больную, и мы приютили, позаботились, вылечили. Знаете, я через эту ситуацию начала обращать внимание вообще, что происходит в городе. И я вам хочу сказать, что я вот гуляю среди детьми, я подхожу к людям, спрашиваю, почему вот у вас больной такой котенок на во дворе, или собаки, или то. И знаете, и люди на самом деле, они говорят, что это проблема, это массовая проблема, и ее нужно решать, и люди не знают, что делать. Когда я спрашиваю, вот у нас собака полулысая, может, сходите к ветеринару, что-то сделайте. Знаете, и я согласна с пани Ириной, что у нас не хватает информации, как поводитися с беспритульными тваринами, как себе вести. Як їм допомогти. Як допомогти, потому что можно элементарно покапать за 26 гривен каплями и прекратиться этот демодекоз, или если сделать это вовремя. И знаете, и я вот
согласно Татьяне, знаете, что это человеческая проблема. Я не ставлю животное выше человека, потому что человек выше животного. Я человек верующий. Вот, и я по Библии вижу, что Бог сотворил человека, и Он дал ответственность человеку за животных. И поэтому мы, как граждане Украины и в Хмельницкого граждане, поднимаем этот вопрос, что действительно нужно что-то делать, потому что и люди на улицах, когда я вот разговариваю, люди сами разводят руками, а что, я не могу ничего сделать, и поэтому нужно какие-то ролики социальные, и вот то, что сейчас тоже женщина говорила о том, что люди должны думать, как прежде чем берут животных, но нужны социальные ролики, которые рассказывают, что такое животное, потому что первую собаку, которую мы взяли в семью, я хочу честно признаться, мы через 3 месяца я ее отдала, и слава Богу, знаете, как человек ответственный, мы просто нашли человека, семью, которая ответственно взяла этого животного. Но я не потянула эту собаку, потому что у меня был маленький ребенок, мне было тяжело. И люди думают, что взять собаку или кота, это вот так вот раз, очень все, мы как-то, ну что там, колбаску кину, а нужно лечить, надо выводить на улицу, надо заботиться об этом, люди не думают. Поэтому дякую. Така ситуація. Дякую, пані Світлана. У нас на зв'язку вже є глядач. Давайте почуємо його. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вас турбують в вулиці Пілоцькій. Так. Да? Отут жінки сидять дуже гарні і дуже гарно розказують про животних, про котів, про їх треба берегти, треба лікувати. Все, я з цим згодний. А що робити дітям, які не можуть пройти в школу сьогодні, як тут цих собак вистачить? І ніхто не на це уваги не звертає. Дякую, ми почули. Покусала собака дитину, так і треба. Покусала зрослого чоловіка, так і треба. Ви там розказуєте про животи. Ви про дітей подумайте, що вони не можуть до 14-ї школи дойти, дякую. А собаки пересрівають по всій вулиці. Ми почули ваше питання. Дякую. Хтось може відповісти нашому глядачу? Ну, я хочу сказати, що у мене у самої 4 дітей, у мене діти ходять в різні школи нашого міста. И я понимаю и вижу, извиняюсь, понимаю и эту ситуацию. Я живу возле парка, где бегают беспризорные собаки. И давайте мы вместе это будем решать. Ответственность и выход не в том, чтобы массово их травить и уничтожать, а смотреть опыт других стран, как решается этот вопрос. Решать нужно однозначно, но гуманными, нормальными способами. Дякую, дякую, пані Світлане. Зокрема, пані Ірина, ми перед ефіром з вами говорили, ви теж знаєте про досвід інших країн. Так, я думаю, що багато з наших глядачів, в принципі, вже побували в Ізраїлі, так чи інакше, по якимись справах. І коли приїжджаєш в Ізраїль, перше, що тебе якось шокує, це просто колонії безпритульних кішок. Я, чесно кажучи, я взагалі їх побачила, я була шокована, бо вони просто кругом. Але як в них вирішено це питання? Живе колонія кішок, в них стоїть вода, в них стоїть сухий корм. 2 рази на день приїжджає волонтер з мішком, який ще їм віддає якісь там обрізки м'ясні. Багато з цих кішок, вони мають зрізане вухо. І коли я просто зацікавилася, що це таке, мені зрієнтаріатяни пояснили, що це в них державна програма. Тобто в них коти, звісно, признані як екосистемою міста, і це державна програма повністю фінансується державою. Коти годуються з державного бюджету, і коти, те, що надрізано вухо, вони просто-напросто позначаються стерилізовані кішки. Тобто, таким чином вони регулюють популяцію. Вони відловили на вулицю кішки, простерилізували цю кішку, перетримали там той період по часу, який їй там потрібно, і вивезли на те саме місце, де вони її зловили. Тобто її, де вона вже жила. Але таким чином вони регулюють популяцію, вони дивляться більше-менше. Для такої країни, як Ізраїль, країна жарка, тобто там заповзають туди змії, різні такі от, плазуни, і кішки це допомагають цю проблему вирішити, так само, як проблему і мишей, і крис. Тобто люди, ви хочете цей досвід запозичити? Нам не потрібно, як то кажуть, щось дуже велике там придумувати. А так само всі прекрасно знають волонтери нашого міста, де є такі великі скупчення кішок. Далеко не потрібно ходити, от в районі там старого автовокзалу, там в колекторах, в підвалах, там зайди, там сидять від такого і до такого, тобто ці кішки так сидять.
Зараз прийшла, всі знають, от волонтери наші, що дуже була інфекція котів, тобто дуже багато котів загинуло. У мене так само вдома коти перехворіли. І якщо вже домашні тварини хворіють, що говорити про тих самих кішок безпритульних? Там, мабуть, зі 100, я не знаю, скільки там залишилося, 50%, а може й менше. Тобто ці коти, коли будуть на очах, їх легко контролювати, контролювати їх розмноження, їх популяцію, контролювати їх хвороби, щоб вони не переносили ніякі збудники. От досвід Ізраїля із тим стерилізатором, із тим надрізаним вухом, у нас якось можна по-другому, якщо надумають, помітять, ось, будь ласка, ідея, яка готова, вона лежить на поверхності, бери і користуйся. Дякую, пані Ірино. В мене питання до вас всіх, зараз додасте. От ми в сюжеті бачили, представник управління ЖКГ говорив про те, що вони зможуть в план той, який буде притулку для тварин, включити також стерилізатор для котів. Як ви думаєте, ця ситуація може, точніше, це рішення може виправити ситуацію, чи потрібно все ж таки по-іншому підходити і кардинальніше? Ну, во-первых, дійсно реально це зробити. На той території, де там зараз знаходиться, понимаю, стерилізатор для собак, да? Тільки готується проект. Ага, или это в новом? Если это в новом, то это возможно. Те, що має я согласна, что должно быть отапливаемое помещение, должно быть как-то или утепленное, по крайней мере. То есть, если там можно убить инфекцию, потому что кошка за кошкой может приносить, и оно будет действительно соответствовать каким-то нормам, да, это было бы хорошо. И я вот хочу еще дополнить и Ирину, что ситуация тоже вот во дворах, да, у нас с кошками. У нас очень много сейчас людей и в прошлом году, и в этом году просто выкидывают животных. И выкидывают не раньше, это были просто какие-то не очень красивые расцветки. Сейчас выкидывают красивых, породистых. Я живу возле парка, возле парка имени Чекмана. Я вообще в ужасе, если так можно сказать, потому что неделю за неделей раз белая, красивая, пушистая, домашняя, которая ходит в одно место, то есть я понимаю, что она ходит в лоток, ходила в лоток, она знает, что такое корм, и люди просто выкидывают. То есть ответственность, да, мы должны смотреть за популяцией животных, и это может помочь нам стерилизатор или притулок, но также ответственность и людей, которые, к сожалению, сейчас, я понимаю ситуацию, что нечего кушать, цены растут, но если животное в доме, надо решать какими-то нормальными способами эту проблему. Дякую, пані Тетяна. Хотела сказать, уже сбилась с мысли. Вот звонят люди, позвонил мужчина насчет собак. Мы тут собрались по разговор о кошках. То есть основной разговор у нас проблема кошек, потому что собак кое-как есть какой-то там стерилизатор, их стерилизуют, есть, готовится приют должен быть, да? А по кошкам у нас все просто тишина, да, и пустота. И действительно, мне кажется, что кошки должны быть отдельно от собак. Это что-то должно быть отдельно. Может быть, Комсомольский парк мог бы выделить где-то какое-то помещение для того, чтобы вот эти кошки проходили этот период стерилизации, потом лечение, относились на место, лечение, малышни подброшенные, которые у меня дом уже просто переполнен животными, мне уже некуда брать. А опять кого-то выкинули, а слезы текут, а взять не можешь. Просто финансово и места не хватает. И вот, может быть, в парке, и вот туда бы приходили бы, допустим, люди на прогулочку с детьми, и могли бы, вот место у нас гоняют от юности, где торгуют животными, вот там бы, если было бы хорошо, приходили бы люди и выбирали бы себе животных. Причем выбирают не только малышню, берут и взрослых. Много у меня брали взрослых животных, потому что с ними не надо возиться, они уже ходят в туалет, они уже умные. То есть нет проблемы пристроить ни взрослое животное, ни ребенка, котенка. Но как бы нужно, их так много, что нас, да, ну сколько нас человек таких, ну может быть 10, да, на весь город. Но мы же тоже не безразмерные, коты плодятся. Котов выбрасывают, они плодятся. То есть нам нужна система стерилізації іменно кошик. Я вас зрозуміла. Дякую, пані Тетяна. У нас є на зв'язку глядач, давайте його почуємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Я також дуже люблю собачок, котиків, і всі ви, хто в студії, також дуже любите тварин. Але є проблеми, які потрібно вирішувати негайно. Я це щодня ходжу на роботу. І от можу назвати вам адресу. От Подільська, де торгова палата, а також оця кусочок вулиці, починаючи центральний універмаг і готель «Жовтневий».
Там дуже людно. І в будні, і в вихідні. Але там живуть собаки. І за щоранку, коли я йду, я бачу, як собаки кидаються людям під ноги, дітям. Вони просто гарчать. От як бути в цьому випадку? Ви кажете, як поводити себе? Куди звертатися? Що робити? Це потрібно вирішувати негайно. Я не за те, щоб їх побити, десь отруїти, але це таке, що потребує негайного вирішення. Дякую. Будь ласка, дайте пораду. Ми почули ваше питання. Ну, знову нас питання стосується все ж таки собак. Хтось може відповісти нашій глядачці? Да, я согласна з тим, що це потрібно рішати, тому що діти ходять по вулиці, гуляють. Вот, и я против того, чтобы решать вот таким вот отруєнням или такими методами. Значит, надо как-то иметь какую-то программу. Але в будь-якому випадку, якщо трапляється такий випадок, треба в першу чергу викликати поліцію, а вони вже надалі знають, вони що робити. Да, так, невозможно, отвезут в этот стерилизатор, отловят и отвезут. Но опять же, мы по кошкам тут собрались. Ну, я хочу сказать, что на данный момент, насколько я знаю, стерилизатор переполнен, и в одном вольере находится около 5 или 4 собак, да. Что это нереально. Вот, то есть город не справляется с этой проблемой, это понимают и коммунальники, это понимают обычные люди. Поэтому у нас должны быть какие-то, какие-то сильные такие усилия организованные. Про спільні зусилля ми зараз поговоримо, у нас ще є один глядач, давайте запитаємо, кого... За кого ми будемо зараз говорити? За котів чи собак? За собак. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, говоріть, будь ласка. Напевно, зірвався дзвінок. Отож, ми тоді продовжуємо далі. І саме про комунікацію. Скільки зараз налагоджений зв'язок? Волонтери, громада, волонтери, керівники міста, так? Але для того, щоб зробити ту справу, про яку ми сьогодні говоримо, да, зменшити популяцію, щоб всім було легше, ну і все було, в принципі, етично. Чи всі зараз йдуть на діалог? От, пані Ірина, ви подали петицію. До речі, на сьогодні петицію підписало вже 295 чоловік, лишилось зовсім трішки, тому всі, хто хочуть допомогти тваринам, можете це зробити, зайти на сайт місцевих петицій і підтримати дану. А як сьогодні триває діалог з владою? Ви знаєте, поки що діалогу з владою немає. Ми тиждень назад зареєстрували у приймальні лист до нашого голови Семчишина. Ми в цьому листі виклали більш, звичайно, так вже ширше, ніж в петиції висвітлено всю нашу проблему. І чекаємо від влади якихось пропозицій. Поки що з нами, крім от коментаря, ніхто не зв'язувався. Я єдине, що хочу сказати, чого ми чекаємо від влади. Ми чекаємо від влади дійсно, щоб вони нам допомогли з приміщенням. От, від влади чекаємо, щоб вони нам допомогли, звичайно, з оплатою комунальних послуг, звичайно, з оплатою працівників. Я не думаю, що там дуже багато буде працювати працівників, тому що волонтерська спільнота буде робити все можливе, щоб допомагати. Тобто і прибирати, і якісь будемо суботники влаштовувати, і дивитися за цими котами, які там будуть після операційних станах. Але все одно це має вирішувати влада. Цим, так само, як в усіх державах, цим не мають займатися сугубо волонтери. Моє бачення 80 на 20, тобто 80% має робити влада, 20% мають робити волонтери. Волонтери знайшли тваринку по дзвінку на вулиці. Ми можемо, люди перезвонили і сказали, що там лежить кіт. Ми можемо приїхати, забрати, транспортувати, звичайно, допомогти там, але якимись медикаментами, кормами, не без того, проводити благодійні акції, проводити так само в школі якісь роз'яснювати роботи. Тобто в нас, я більше, чим впевнена, що в нас більше добрих людей, чим, як то кажуть, таке, що тих тварин травлять і ганяють. І вони можуть нам допомогти в цій справі. Але все-таки на 80% це питання до влади. Тобто влада в нас має можливість фінансувати різні свята, різні, будемо говорити, не такі, не зовсім як міроприємства, які там одні на підтримують. Можна зекономити. Так, десь зекономити, так, одні підтримують, люди не підтримують. А це вже проблема, це суспільна. Створення стерилізатора – це проблема суспільна. І я думаю, що тут влада з нами має нам піти на зустріч, і влада має з нами має зв'язатися і говорити. Я зі своєї сторони хочу ще закликати, так, в найближчий час буде оприлюднено
дату і місце зборів. Ми запросимо волонтерів, громадськість. Якщо зможуть до нас приєднатися представники ветеринарної служби, комунальної, ми будемо тільки за, щоб організувати якийсь круглий стіл і виробити дорожню карту бачення цієї проблеми. Так що я думаю, що таке ми зробимо. Да, це дуже хороша ідея. Я думаю, що нам треба збиратися вместе і обсуждати это. І я тоже ще хочу сказати, що дійсно волонтери нашого міста, я некоторых, не всіх я знаю, тому що я тільки чуть-чуть этим займаюся свободно, таке небольшое своє время. Це дуже жертвенные люди. Це люди, которые иногда выкладывают свои деньги, время, знаете, трудятся, и поверьте, что человек, который, волонтер, который помогает, этим кошечкам или этим собачкам, он хочет сделать хорошо всем, и людям, и детям, и пенсионерам, знаете, чтобы никому не заважати. Но когда ты немножко больше в этом находишься, ты видишь, что ситуация не решается, нужна помощь, нужна совместная помощь вместе с владою. Можна я ще скажу? Так. Я хочу сказати, люди, є на Фейсбуці сайт «Врятуй життя тварини». Угу. Якщо ви потеряли вдруг животне, собаку, кошку, волонтери, как правило, видят домашних, перехватывают и потом не могут найти хозяев, потому что многие не знают, а где искать. Или фотографируют. Да, фотографируют. Врятуй життя тварини Facebook. Можно зайти и отследить, может, где-то ваше животное попало к волонтерам, и его можно забрать. Вот это... И еще была бы цікава информация. Все ж таки, если людина знайшла там котеня, чи дорослу, там травмовану, хвору, чи навіть здорову кошеня, що робити? Що куди йти? От ми через те тут зібралися, що на даний момент нікуди йти. На даний момент нема куди йти. Якщо з собаками ситуація більш-менш прогнозована, тобто в нас все-таки є притулок собачий. А на даний момент я свою кішечку показувала, і чому і що почала? Що люди бачать, вони просто проходять мимо, відвели очі, тому що вони не знають, куди звернутися з тим котеням. Додому вони взяти не можуть по одних чи інших причинах, і куди з тим котеням. Вони не знають. Тобто потрібно, по-перше, також це питання буде до влади, буде розглядатися, нам потрібна буде якась соціальна реклама, нам потрібно буде в центрі міста і не в центрі міста, потрібні будуть якісь банери, щоб люди знали в людей час, куди звертатися. Ну їм треба куди-то обращатися, а поки нікуди. Їм потрібно, а поки нема куди, в нас через те склалася така ситуація з притульними кішками. Дякую, в нас є на дзвінку глядач, давайте почуємо його. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я по такому питанню, скажіть, будь ласка, я розумію тих, хто любить котів, собак і так далі. Ну що робити тим, коли ти заходиш в під'їзд, і там все згаджено, і вони містять територію. Ви можете сказати, чим можна покропити, щоб вони туди не ходили? Це раз. Коли з восьмого поверха кидають їм їсти, і чуть тобі не на голову, це два. І біля під'їзду, коли жара була 30-40, ложать їм їсти, а потім мухи, і це все в під'їзді. Дякую. Хочу почути відповідь. Дякую. Або це тільки на... Ми почули ваше питання, я думаю, що вот ми сидим, ці питання ми вирішили, щоб вирішити. Ну і, звісно, ситуація та ненормальна, то, що говорить жінка. Во-первых, звісно ж, на під'їзді повинні бути бронірувані двері, щоб ці животні не заходили в під'їзд. Ну, подвали должны быть открыты, чтобы они не ходили в подвал, чтобы они имели где место. Тим паче зараз осінь, популяція вже збільшилась. А скоро будут морозы, что ж робити цим безпритульним? То есть должно быть какое-то теплое место, убежище. И кошечки, они очень хорошо помогают с крысами, с мышами. Это очень здорово. У нас возле подъезда прямо бегали по асфальту крысы. И когда у нас появились несколько кошек, они... Тобто ви рекомендуєте просто, якщо відкритий підвал у будинку, то коти і... Ну, звичайно, а подъезд должен быть закрытый. Потом я бы рекомендовала
передавала к этой женщине, которая так любит тварин и кидает ежу, подойти и поговорить нормально, нормально, просто подойти и поговорить, что не кидайте с 8-го этажа, а найдите себе место. Коты, они приспосабливаются, чтобы отойти чуть подальше. Я возле подъезда, не возле подъезда, у меня есть такое место подальше от подъезда, где це місце не заважає нікому. Я можу чуть-чуть кашки, то, що осталось, ребенок не доїв, ми вместе з дітьми можемо винести і покормити, щоб це було нормальне, хороше місце, щоб дійсно не було жалоб. Тобто це справа, оце вже це справа культури кожної людини. Да. Одна кине, а друга просто відійде і знайде місце, де підготувати. Тобто це скоріше запитання не до волонтерів, а запитання культури як кожної людини. Добре, в мене питання як до волонтерів щодо вас. Які ще вимоги потрібно все ж таки врахувати, облаштовуючи стерилізатор, крім того, що він має бути критий, а що він має бути теплий? Теплий. Вот еще не хватает ветеринар, там должен быть врач, на месте должен быть врач и какой-то персонал минимальный. Скільки китів взагалі відходить після стерилізації? Скільки часу потрібно перетримувати? Ну, от 2 до 10 дней, это в зависимости, какая производится операция. Ну, операции по-разному проходят. Одна сложнее, у кого-то иммунитет падает, обостряется болезнь. Да, антибиотик. 6 дней колется, через 2 дня 3 раза колется. Ну, максимум 10 дней. 10-2 недели – это максимум. Очень редко бывает там, что... Больше. І ці 2 тижні треба, щоб, в принципі, тварина перебувала у теплому, так, сухому місці. Да, обов'язково, тому що шов, він же должен зрастись. І ще, не вистачає у нас в місті кладбища для захоронення животних. Це вот очень большая глобальная проблема. А, ну, якщо приймуть новий законопроект 7220, то їх не буде взагалі. До речі, у нас є декілька хвилин, ваше ставлення до цього політичного ходу. По поводу кладбища? По поводу законопроекту. З приводу законопроекту про тварин. А, вот это плата, да? Обязательная регистрация. Это очень правильное решение. Во всех цивилизованных странах все это регистрируется, контролируется. Обязательная стерилизация домашних животных, чтобы не было вот такой вот проблемы, что потом не можете, не берите, не можете заплатить. Он единоразовый взнос за эту... Но еще тоже вопрос стерилизации. Надо поширивать эту информацию, потому что почему-то вот я людям предлагаю, да, говорю, а почему вы не можете... Люди боятся почему-то. Ну, я говорю за собак, я не говорю, как-то це неприродньо, а потом стоїть проблема з щенками, з кошечками, з котятами, і у людей схватаються за голову, і какой этот, или травять, или викидають. У людей упирається в деньги. Вопрос фінансовий теж. До речі, це дуже важливе питання. Якщо людина все ж таки просто знайшла на вулиці, так, вона може з доброї волі занести просто її у ветеринарну клініку, стерилізувати, і потім відпустити в тому ж самому дворі, де її знайшла. Звичайно. Але скільки це сьогодні? Коштує. Чи роблять стерилізацію безкоштовно, якщо це тварина? Нет, препарати стоять денег, наркоз стоять денег. Они могут не брать за работу. Но это стоит около 250 гривен только вот самим препараты, которыми они это, ну, воспроизводят. Если государство, ну, будет выделять эту сумму, тогда это будет бесплатно полностью. Ну, вот во всех странах нормальных так сделано. И нету, вот кто не приедет, говорит, там нету бездомных животных. Вот один раз решить проблему, один раз ввести закон об обязательной регистрации и стерилизации домашних животных, и лет через 10-20 вот такой беды бы не было в городе. Але чи новий законопроект, який, в принципі, додасть більше витрат українцям, чи це не спричинить те, що на дворі, на вулиці опиниться ще більше тварин? Ну, насколько я слышала, то еще должен быть какой-то налог за, да, я слышала, что плата какая-то. Но там даже много пунктов, насправді. Если вопрос финансов, ну, очень много я знаю, что пенсионеров, они заботятся и держат у себя дома. И если сейчас пенсионерка должна еще 200 или сколько там 300 гривен заплатить, вот я не знаю, я немножко побаиваюсь того, что начнут просто, сейчас массово выкидывают животных. И чтобы действительно нужно настолько это все обдумать, ну, хотя бы учет как-то вести, но льготы, может быть финансово не облагать пока, потому что, ну, много старших людей, и если сейчас они будут отдавать деньги, то люди будут выкидывать, я не знаю, это спорный вопрос. Просто надія на здоровий глузд влади, що, що їм хватить розуму зробити якийсь перехідний період, розумієте, цього всього.
Тобто не відразу, а зробити перехідний період, провести роз'яснювальну роботу серед населення, щоб так само населення зрозуміло переваги оцього якогось закону, допрацювати. Бо в такому вигляді, як він зараз існує, і в такому вигляді, як його зараз хто читав, хто не читав, і передають з уст в уста, розумієте, то це катастрофа. Люди ще таке враження, що вже почнуть їх викидувати. Тобто потрібно людям пояснювати, що зараз абсолютно ще нічого не зміниться, нічого страшного нема. Тобто має бути перехідний період до впровадження цього закону. Дякую за те, що сьогодні прийшли до нас на ефір. Дякую всім телеглядачам за увагу. Давайте пам'ятати, що чим краща комунікація між нами, тим кращих результатів ми досягаємо, що майбутнє наших і наших улюбленців в наших руках. А на сьогодні все. До наступних зустрічей в ефірі «Поділля Центр».